Привіт, це Таня Петренко. Ви знаходитеся на моєму каналі «Нотатки Варварки», каналі, де я говорю про українську літературу і українське в літературі. Десь з місяць тому я робила відео про те, якими були українсько-єврейські відносини під час Хмельниччини і наскільки по-різному українська і єврейська літератури подають цей період. Сьогодні я би знову хотіла заглибитися в тему українсько-єврейських відносин, але вже в межах 19-20 століть. І почну я цю розмову дещо здалеку з єврейського роману Леона Юріса «Вихід». Це книжка 1958 року, в якій розповідається про становлення держави Ізраїлю. Розпочинається ця книжка, як не дивно, не на території материкової Європи і не на території Палестини, а на Кіпрі, де після Другої світової війни опиняється багато дітей з концентраційних таборів. Дітей, з якими насправді невідомо, що робити, а тому що свій дім вони втратили, концентраційні табори вони пережили, і далі вони насправді рвуться в Палестину, вони рвуться на свою землю обітовану, але політика Британської імперії на той момент така, що відпускати їх туди не можна. І євреї всіма правдами і неправдами намагаються переправити дітей з Кіпру до землі обітованої. Паралельно із тим розповідається історії головних героїв цього роману. Зокрема, це історія дівчинки, яка до початку Другої світової опиняється в Данії. Її там вдочеряють. Чому її вдочеряють? Тому що от її батько розуміє, що нічого хорошого вдома не відбудеться, і її чекає фізична розправа, так само, як і всій сім'ї. І таким чином їй вдається уникнути концентраційних таборів і пережити цей період у Данії. І насправді це було правильне рішення, тому що вона чи не єдина з родини виживе. Інша історія – історія хлопчика, який спочатку пережив Варшавське гетто, а потім перебування в Аушвіці. І основна історія, основна для цього відео – це історія ще одного головного героя, і не його одного, а прям цілого його роду. Чому ця історія важлива для мене? Тому що все починається в Житомирі наприкінці 19 століття. Там історія розгортається так, що тривають єврейські погроми, і під час одного з таких погромів, який ініціював директор гімназії, гине батько цієї родини, і за якийсь час сини з цієї родини око за око, зуб за зуб, і вбивають цього самого директора гімназії. Після цього вони мають тікати, тому що поліція їх розшукує. Вони тікають неочікуваним морем через Одесу, а от через Харків і через всю материкову частину. Врешті-решт вони дістаються до Палестини і вже далі там от вибудовують свою омріяну країну. Це дуже цікава книжка, яка розповідає, як, власне, єврейська держава Ізраїль встановлювалася, що цьому передувало, наскільки це було складно. Розповідає багато неочевидних для мене, наприклад, моментів. Я дуже мало знала про табори для переміщених євреїв, я дуже мало знала про політику Британської імперії на той момент. Для мене це були такі неймовірні речі, тобто самий факт того, що після Другої світової війни, після концентраційних таборів у євреїв фактично не було куди їм іти, тому що їхні домівки було або зруйновано, або забрано. Ставлення до них корінного населення теж було повсюди доволі різним і не дуже сприятливим. І вони рвалися все-таки об'єднатися в єдину державу і розпочати щось своє. Але це було не так просто. Для мене цей от період історії був не настільки очевидним і дуже таким битим і фрагментованим. Тепер я про нього знаю набагато більше. І що ще цікаво, це книжка, яка фактично героїзує всіх цих євреїв, які з одного боку пережили страшні травми, страшні страждання і змогли побудувати свою державу. Всі головні герої в цьому тексті зображені доволі таки героїзовано, тобто вони не супергерої в якомусь такому нашому сенсі, але є доволі сильними вольовими людьми, які можуть пережити реально будь-що. Такий тип герою, напевно, був важливим у становленні єврейської літератури того періоду. І мені здається, почитати про це українським сучасним читачам буде дуже доречно. Для мене Ізраїль, як держава, яка переживала безліч різноманітних збройних сутичок і продовжує переживати, різноманітні терористичні атаки і так далі, і так далі, для мене існування цієї країни є дуже надихаючим. Якщо євреям вдалося, то нам теж вдасться жити в стані війни стільки, скільки це
буде треба вибудувати сильну державу, сильну мілітарну державу і захищати свої кордони і свою культуру. В цьому сенсі приклад цієї книжки і загалом приклад Ізраїлю мене страшенно надихає. А що ще сказати про книжку «Вихід» Леона Юріса? От мені було цікаво, напевно, вперше в житті спостерігати, що ж насправді для євреїв Біблія – це не просто абстрактна священна книжка, це фактично книжка їхнього роду, це книжка про їхніх пращурів, де розповідається, де вони жили, що відбувалося на тій землі. І от коли євреї приїжджають в Палестину і потрапляють в ці самі біблійні локації, вони страшенно надихаються і переймаються цією біблійною історією, а вона їх надихає творити далі, жити далі і боротися за свою незалежність. Такий цікавий момент цієї книжки. Але, як я вже сказала, я би хотіла зупинитися на от одному невеличкому фрагменті, на тому, як в цій книзі зображено тогочасну Україну, Україну кінця 19 століття. І, як я вже сказала, це час єврейських погромів. Я детально зупиняюся на цьому моменті, я дуже детально прочитувала, що, власне, там відбувалося, які настрої Леон Юріс передає у своїй книзі. І він пише, що насправді ці погроми влаштовували такі неосвічені недалекі селяни, яким фактично втовкмачувалися дивовижні речі в голову, типу того, що євреї вживають християнську кров у своїх обрядах, і через це їх треба ненавидіти. Тобто фактично ненависть до євреїв насаджувалася от таким шляхом, як у сучасних соцмережах, у сучасних продержавних ЗМІ може насаджуватися будь-яка ідеологія і будь-яка позиція, яка вигідна цій державі і цьому ладу. І ще один важливий для мене момент з цієї книжки – це те, що фактично оці от єврейські погроми в Російській імперії римуються із сутичками євреїв і арабів вже в 20 столітті. Сутички між арабами і євреями, згідно з цією книжкою, виникали через те, що от сильний Ізраїль, сильна держава євреїв, в якій є демократія, рівноправ'я, в якій люди думають, чогось досягають, за щось борються, була не потрібна сусідам. От приклад такої держави, в якій люди щось вирішують, воно було не потрібно, і відповідно арабам закидали теж купу різноманітних поверхеньок про євреїв. Якщо ми залишимо роман Леона Юріса в стороні і подивимося, що, власне, було в українській літературі межі століть, яким чином єврейські погроми там описувалися, то ми побачимо кілька таких цікавих текстів. Перший, і, напевно, найцікавіший – це текст Михайла Коцюбинського «Він іде». Це буквально текст про єврейські погроми, текст, в якому описані настрої євреїв, відчуття страху і жаху в передочікуванні цих самих погромів. Це імпресіоністична замальовка, яка передає відчуття цього страху, і, що важливо, вона написана от з перспективи євреїв. Тобто тут немає в цьому тексті як таких християн і як таких людей, які вчиняють ці погроми. Це дуже цікаво, тому що загалом у Михайла Коцюбинського це не єдиний текст, який подає бачення світу і різноманітних ситуацій не від імені українців як таких, а від імені різних національних груп, які, зокрема, проживають на території України. І оцей текст – один з найяскравіших поміж них. Два інших тексти, які варто згадати, це драматичні твори «Дисгармонія» Володимира Винниченка і «Лихоліття» Гната Хоткевича. Це цікаві тексти, які розповідають загалом про революційний час в Україні, про те, як що відбувалося, передають оці от революційні настрої і революційні жахи. Я не можу сказати, що це першорядні п'єси, але вони от відображають дещо з настроїв тої епохи, що є важливо зараз тут для мене. Що цікавого є в цих текстах, так це те, що тут євреї і антисеміти не розводяться як дві єдиних категорії в усьому світі. Ні, тут також є звичайні українці, які перебувають в абсолютно нормальних стосунках і відносинах з євреями, і ніякої крамоли за цим немає. Просто звичайні людські стосунки чи відносини, тому що там є і те, там є, зокрема, і любовні лінії між євреями і неєвреями. Що мені цікавого було в цих текстах? У «Лихолітті» Гната Хоткевича є цікаві сцени, які показують, що фактично сучасні інтернет-тролі існували задовго до існування інтернету.
Яким чином це відбувалося на початку ХХ століття? Приходили кудись в шинок чи в інше людне місце певні особи, які починали розповідати якісь ідіотські, але дуже яскраві за своїм емоційним і образним наповненням баячки про євреїв. Ну, наприклад, що євреї, такі погані євреї, прийшли в якусь церкву і запхали цигарку в рот Миколая Чудотворця, чи викололи очі Богородиці. Або що вони десь там стріляли в портрет царя, і взагалі вони використовують кров християн для своїх обрядів, для виготовлення маци. Всі ці яскраві картинки одразу ж підхоплюються і от як насіння розносяться вітром от в містечку чи місті, де якраз тривають різноманітні заворушення. Всі одразу підхоплюють ці історії, вслухаються в них, вірять їм, да, кричать, треба громити євреїв. А інший момент – це те, що взагалі вся ця революційна двіжуха не всім людям заходила в той час. Ну, наприклад, у цьому ж самому лихолітті у головного революціонера Бориса є батько, якому взагалі абсолютно плювати на всю революцію, а у нього своє комфортне життя, і він не дуже розуміє, чому це за те, щоб у робітників був 8-годинний день, має страждати, от він порядний лікар, чому він не має отримувати сметанки з ринку, або чому в нього там мають зникати світло і вода. Це для нього якісь абсурдні речі, якщо вони влаштовують революцію, будь ласка, але не заважайте порядним людям жити. І взагалі цей самий чоловік включається в революційний рух, і він стає йому близьким, тільки коли його сина вбивають, тоді він, власне, починає розуміти, для чого це все робиться, тому що в той момент революція стає його якимось таким особистим моментом, вона його особисто зачіпає. Поки от цього особистого зачіпання, ну, наразі от у вигляді вбивства його сина, поки воно його не торкається, воно йому байдуже. І знову ж таки, батько цього самого Бориса на початку п'єси розповідає, що от сину не ведися на єврейку, з нею буде жити недобре, і перераховує йому всі стереотипи про євреїв, які він сам знає, що це за стереотипи, що от вона буде погана господиня, у тебе завжди буде неохайно, в неї купа родичів, матимеш з цим проблеми, і крім того, вона буде ревнива, не дасть тобі жити в цьому сенсі. Тобто він не те, щоб сильно перетинався з євреями, просто перераховує сину всі ці позиції, які він десь вичитав чи десь почув. Тут треба трошки поговорити про те, звідки взагалі бралися ці стереотипи і чому вони побутували і в суспільстві, і в літературі. Тут треба сказати, що образ євреїв в українській літературі не був завжди однаковим. Євреї в літературі 18-го, на початку 19-го століття – це один образ, а євреї наприкінці 19-го, на початку 20-го століття – це вже інший образ, він трансформується. Чому так відбувається? Ну, передовсім, треба тримати собі в пам'яті, що суспільство не завжди мало змогу цих самих євреїв бачити. Доволі часто євреїв змушували селитися подалі від от християн, подалі від селян, десь у своїх спеціально відведених містечках, у своїх гетто, у своїх колоніях. В деяких містах їм не дозволялося жити, і відповідно люди не стикалися з євреями щодня, не мали змоги вести з ними якісь справи. Власне, через те, що люди не могли бачити євреїв, не могли мати з ними справи, буквально не могли мати з ними справи, тому що доволі часто заборонялося чи наймати євреїв до себе, чи найматись до євреїв, чи мати якісь інші ділові господарчі відносини. Тобто їх дуже сильно розмежовували, був період в першій половині 19 століття, коли євреям, наприклад, заборонили жити в Києві. Тобто немає сусідів євреїв, немає партнерів євреїв, будь-які стереотипи можуть тільки так гуляти. Власне, це і відображається дуже цікаво в літературі. У Тимофія Бурдуляка є текстик «Бідний жидок ратиться». Це текст, в якому, власне, є поселення от не євреїв, є там один єврей з родиною. Він займається тим, що перепродає різноманітні селянські товари, зокрема, і взаємодіє з рибалками. Рибалки ловлять собі рибку, а він ту рибку далі перепродає. І тут показаний дуже цікавий момент, тому що цей самий єврей є звичайною людиною, якимись своїми вадами, зі своїми перевагами, зі своїм характером і вчинками.
І от коли люди безпосередньо з ним взаємодіють, вони говорять йому, та ти ж взагалі не такий, як всі ці євреї, ти ж ось такий, ось такий, ось такий, ось такий. В сенсі перераховують його персональні риси характеру, його якісь поведінкові моменти. Але вони чомусь думають, що євреї мають бути такими, як їм хтось там розказав. Такими, як це відповідає стереотипному баченню. І загалом це ж не тільки євреїв стосується. Якщо ми безпосередньо не взаємодіємо з феміністами і феміністками, можемо сказати, о Боже, так ти ж не феміст, не феміністка. Я знаю, як виглядають справжні феміністки. І далі сюрприз-сюрприз, ця сама людина буде розповідати повний перелік стереотипів. Це саме стосується не тільки євреїв, не тільки феміністів, а й представників будь-яких національностей, будь-яких релігій, будь-яких субкультур. Це саме стосуватиметься і гомосексуальних людей, і багато кого іще. Тобто є оцей перелік стереотипів, коли раптом людина виявляється просто людиною зі своїми вадами і рисами, а не таким тупим репрезентантом стереотипних рис, то це страшенно дивує. І це страшенно корисно і важливо, щоб люди бачили цих самих євреїв, цих самих феміністів у реальному житті, взаємодіяли з ними, з людьми, а не як з оцим стереотипним баченням. А власне, ще один момент, пов'язаний з єврейством, на якому я би зараз хотіла наголосити, це те, що в інших текстах «Миші століть», коли відбувається яка така взаємодія євреїв з неєвреями, то поки триває ця сама взаємодія, все добре, а коли та людина якимось чином провиниться перед громадою чи от чимось не влаштує, то винна в усьому буде саме єврейськість. У цього самого Тимофія Бурдаляка, коли цей самий єврей Ратиця от казав, що ви мені тут зловили якоїсь паскудної рибки, я її за багато грошей не продам, от тоді на нього насідали і говорили, так ти ж єврей, а ти от нам щось не то розповідаєш. І звинувачували не ситуацію, не його самого, от звинувачували єврейство в ньому. Так само є одна популярна на початку 20-го століття в Галичині п'єса. Це п'єса Івана Тогобочного «Жидівка-вихрестка», яка фактично розповідає таку типову сільську мелодраму, як от чоловік кохався спочатку з однією жінкою, потім з іншою, ця інша була єврейкою, от вона заради нього зрадила свою віру батька і все таке, вихрестилася, і Сара стала Марією, і от потім вона йому розподобалася, вирішив цей чоловік повернутися до своєї колишньої коханки, і як виправдати свої дії, як виправдати те, що він більше не хоче от зі своєю дитиною сидіти і любити свою дружину, говорить, це тому, що вона єврейка, от зачарувала вона мене, вона в усьому винна. Тобто, якщо треба свою провину, якщо треба логіку своїх вчинків якось потрактувати самому собі, найпростіше ж звинуватити цю людину в якихось таких неймовірних і нерозумних гріхах, яких насправді вона не має. От тут, знову ж таки, в усіх провинах винно єврейство його дружини. Хоча насправді ні, насправді проблема в цьому чоловікові і в природі його стосунків, а не в тому, чи є хтось євреєм, чи хтось євреєм не є. Тож, як бачимо, на межі 19-го і 20-го століття стосунки між євреями і неєвреями в літературі з'являються. Вони представлені в різній формі, в формі любовних стосунків і в формі ділових відносин, з тим самим перепродаванням їжі, продуктів. О, і тут я би ще хотіла згадати один такий цікавий текстик. Це текстик Модеста Левицького. У нього загалом є багато цікавих замальовок, зокрема і з євреями. А ця замальовка стосується того, як він у своїй лікарській практиці, тому що він був лікарем, їздив в одну колонію на Поділля, там лікувати когось із євреїв. І він, власне, є тут мені цікавий тим, що зображає, яким було це саме єврейське життя. Тобто він стає його свідком, розповідає про нього не зі стереотипів, а з власного бачення. Такі образки, які показують, яким насправді є це все єврейське життя, не яким його уявляє хтось, є дуже цінними. Як він зображує це все єврейське поселення? Він говорить, що до нього вперше треба доїхати, їхати до нього довго, по складній доволі дорозі. Поселення є бідним, бідним воно є, зокрема, й тому, що в якийсь момент частині євреїв заборонили просто так між селянами жити, і вони теж були змушені в це саме поселення переїхати, і, відповідно, бідність тільки примножилася, тому що ці євреї
позбулися можливості взаємодіяти з неєвреями, за якимись схемами, які працювали, і тут все зруйнувалося, і вся ця біднота злізлася докупи. І ще тут один такий цікавий момент, на якому він наголошує, це те, що от з його практики він не бачив, щоб євреї старцювали або займалися якимось криміналом. Вони є доволі тихими і сумирними в цьому сенсі. І от на цьому він наголошує, це його позитивно вражає, скажімо так. Тобто ми бачимо, що існує взаємодія неєвреїв з євреями, і це позитивна взаємодія. Взаємодія просто тому, що це пацієнт і лікар, а тому, що це люди, які живуть між собою поруч. У того ж Івана Франка можна згадати і перехресні стежки, і інші тексти, в якому євреї і неєвреї взаємодіють. Це нормальна взаємодія. Діти разом граються, єврейські діти собі думають, а можливо їм там почати займатися чимось не специфічно єврейським, вчитися чомусь не специфічно єврейському. Тож ми бачимо з цієї літератури, що взаємодія євреїв і неєвреїв була, що вона була не неодмінно такою з ненавистю, з бажанням розгромити, що саме бажання піти громити єврейські будинки і красти чи їхні товари, чи їхнє майно, вона вибудовується не з оцієї от якоїсь логічної ненависті, з якихось логічних переконань, що треба робити так, а не так. Ні, воно насаджувалося десь згори, десь хтось приходив, закидав думку, що там погані євреї стріляють портрет царя, треба громити цих євреїв. Да, всі піддаються оцьому от поклику натовпу, ідуть робити щось, за що їх потім ще й не карають, а що дивовижно, неймовірно і жахливо водночас. І от таким чином ставалися ці погроми. Тобто немає такого, що от всі українці є антисемітами, і ніяких стосунків і відносин з євреями бути в них не може. Це все було, і це все українська література зображує. Тож, в такий спосіб мені було важливо порівняти, яким є бачення цих всіх єврейських погромів з єврейського погляду і з української перспективи. І що в цьому питанні, на відміну від питання Хмельниччини, наші літератури не сильно розходяться. Вони все-таки погоджуються, що як такої ненависті в повітрі не було, якщо ця ненависть була, вона мала своє конкретне коріння, політичне коріння, вона насаджувалася згори за допомогою тогочасної ботоферми. От такі справи з українсько-єврейськими відносинами межі 19 і 20 століть. А я дякую вам за увагу, дякую, що сьогодні слухали мене, і особливо дякую моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть, що ви читали про єврейські погроми, особливо якщо ви щось читали не художнього, якісь історичні розвідки, я би залюбки щось на цю тему почитала, особливо якщо це стосується конкретних міст. Це надзвичайно цікаво. А якщо ви не підписані на мій канал, підписуйтеся і підписуйтесь на мій Patreon. Я буду страшенно вдячна вам за підтримку. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!